Вот эти увидели, блядь. А я чу. Не я чу. Это одна велика. Он ласка від цим пальці. Я твою бу. Я це викину. А я мило це викину. А хто так ще ти поговчий? Не знаю, викидай. Викидай, сина. Де я вісив, щоб не зливати. Ну, типа, сапими. Моя зелья. Ми так гарно разом працюєте. Разом ми хто? Сила. Сила. А я прибираю бут. Правильно, кожен робить свою роботу. Добре. Це мені подобається те, що я бачу. Ви разом сила, ви одне одному допомагаєте. Все, я знаю, що спочатку. Пальцями. Ні. Паша. Так треба. Так, так, так. Правильно. Тата так вчив. Так. Нічого. Все, я погрівся на зуб. Опа. Ура! Все, я з тобою буду їсти. А це мені все. Смачно? Окей, смачно. А мені поділи, і разом будемо їсти. Давай. Почекайте.